Вітаю вас, ви на YouTube каналі Viper 150, у нас нове відео, і сьогодні у мене дальняк. Дальняк на апаратах — це мотоцикл Viper 200 та апарат мотоцикл Shinray X-Trail 200. Їдемо ми у міні-дальняк. Чому міні-дальняк? Тому що подорож складе приблизно 300 кілометрів туди і обратно. Тому і міні-дальняк. А направляємося ми сьогодні у село Білий Камінь з мальовничими пейзажами. Проїхали ми шикарну дорогу, подивимося, що нас чекає далі. Поки що дорога нас радує. Пишіть у коментах, як далеко їздили ви і на яких апаратах їздили, які мотоцикли. Китайський чи не китайський? Можливо, ви їздили на японських мотоциклах. Поки що нас радує і дорога, і погода. Дорога просто шикарна, і погода також шикарна. Подивимося, що то за село таке Білий Камінь. Які нас красоти тут чекають. Уже одну красоту я бачу. Це з одної сторони цвіте червоний мак. А з другої сторони поки що нічого немає. А ні, уже пішло щось жовтеньке. Йдемо на обгін. Не забуваємо також писати у коментарях, як ви ставитеся до китайських мотоциклів. Наскільки далеко ви на них їздили? Отож, поговоримо сьогодні про китайські мотоцикли, чи можна їздити на них на дальняк, і чому я вибрав китайський мотоцикл. Китайський мотоцикл я собі купив, тому що він дешевий. За мотоцикл Viper 200 я віддав $950. Це, в принципі, недорого на наш час. Японця, звичайно, за такі гроші не знайдеш. А навіть якщо знайдеш, то він буде, скоріше за все, без доків за таку суму. І, скоріше за все, якщо ви купите японець за $1000, то вам прийдеться в нього часто вкладувати, робити ремонти йому. А мотоцикл Viper 200 я брав новий, з салона, за $950. І поки що я ним повністю задоволений. А на японця потрібно мати хоча б $2000, хоча б. Дорожка в нас пішла ізвіліста, скажімо так. Тому японця я поки що не маю змоги собі купити. І по розходу палива китаєць набагато економніший за японець. А з тим, як ми часто вибираємося в такі подорожі з другом, то ми можемо поїхати і на китайських мотоциклах. А вибираємося ми в такі подорожі дуже рідко. Хотілося б, звичайно, вибиратися в такі подорожі набагато частіше, хоча б пару раз на літо. Подивіться, яка неймовірна красота. З лівої сторони у нас червоне, з правої також там щось червоне.
І дорога знову пішла, як то кажуть, ізвіліста. Тому для нас не проблема подорожувати на китайських мотоциклах. Я був би не проти подорожувати на японських мотоциклах. Але поки що не маю такої змоги. Дорожка у нас тут просто шикарна. Також до китайських мотоциклів запчастини набагато дешевші, ніж до японських мотоциклів. Але зазвичай, хто купує японський мотоцикл, то він його купує не на останні гроші. Красоти просто вражають. Одна сторона червона, макросте, а друга жовто-червона. І дорога шикарна. Пишіть у коментах, який мотоцикл вам більше подобається, китайський чи японський, на якому ми десь би поїхали у дальняк. Дрогона мотоцикл Шенрей X-Trail 200. Пишіть у коментах, як правильно пишеться Trail 200 чи Trail 200. Ну а ми походу вже десь наближаємося до села. Судячи по дорозі, що вона помінялася, то нам вже стає все ближче і ближче до цього села Білий Камінь. Ти знаєш, де він? Повернули ми трохи не туди, прийшлось нам повертатися назад. Знайшли ми нарешті дорогу туди, куди нам потрібно. І їдемо ми уже по селу Білий Камінь. Подивимося, які в нас тут є красоти. Видно, що село ще тих років, особливо дорога. По поводу мотоцикла мого друга. Друг купив цей мотоцикл Шенрей X-Trail 200 беушний. Узяв він ніби його за $1000 з пробігом 5000 кілометрів. Хазяїн якраз пройшов обкатку на даному мотоциклі Шенрей X-Trail 200 і вирішив продавати. Поняв. А друг вирішив попробувати щось після Viper 150-го. Він дуже хотів цей мотоцикл Шенрей X-Trail 200, і так і він йому попав. Знову ми не туди повернули. Але це нічого страшного, ми подорожуємо, тому нам все одно. Часу у нас сьогодні хватає на подорож. Не люблю я такої дороги. Сама гірша для мене дорога. Отож, наше життя буде проходити на китайських мотоциклах. Принаймні у мене. Не знаю, як у друга буде проходити надалі.
Але у мене мотоцикл Viper 200, китайський мотоцикл, буде, мабуть, певно останній. Мені він дуже подобається, комфортний для міста. У дальняк я також можу на ньому поїхати. Мене він повністю влаштовує. Не знаю тільки, чи другові сподобався мотоцикл Shenhe X-Trail 200. Він на ньому їде перший раз у дальняк. Каже, що далеко їхати трохи некомфортно йому на цьому мотоциклі Shenhe X-Trail 200. На мотоциклі Viper 150 йому було зручніше їхати, говорить. Оце так село селом. Дороги тут просто жахливі. Шукаємо дорогу. Хоча, яку дорогу ми шукаємо? Ми вже дорогу знайшли, ми вже катаємося просто по селі. Ось цю красоту ми і шукали. Ставок лебеді. Ось така от нас сьогодні красива подорож. Не забуваймо підписуватися на мій YouTube канал Viper 150. Також залишати комент під даним відео. Ставити обов'язково лайки та дизлайки. І пишіть у коментах, чи любите ви подорожувати на мотоциклах. От ми й приїхали. Ну, хорошо. Може є, а може й нема. Знайшли ми місцеві красоти, які шукали. На цьому наша подорож закінчується. Ми розвернулися і їдемо ми уже додому. Отож, не забуваємо залишати комент під відео. Пишіть у коментах, які мотоцикли ви любите, китайські чи японські. Ну, а ми погнали додому. Дорога щита у цьому селі. Але дане село має свої красоти. Воно мені сподобалося. Жахливі дороги, дорога якраз для ендуро мотоцикла. Отож, з вами був Viper 150. Обов'язково залишайте коменти під даним відео. Ставимо лайки, ставимо дизлайки. І усім пока.